Ситуація з кором залишається напруженою у Закарпатті. Медики й далі продовжують діагностувати інфекційний недуг. За минулий тиждень зареєстровано ще 152 хворих на кір в області. Зараз у рекордсменах щодо реєстрації кількості випадків у нас є місто Перчинський район і також Хустський, Тячівський райони. Тобто там вже десь 100 і більше 100 випадків з початку поточного року. На інших адміністративних територіях також реєструється кір, але в меншій кількості. Загалом понад 700 випадків кору зареєстровано у закарпатців з початку цього року. Лікарі вкотре нагадують, єдиний спосіб берегтися від інфекції чи мінімізувати наслідки перебігу хвороби – це вакцинація. Нехтувати порадами медиків не варто, особливо під час епідемії. Питання корі, якось би нам би вже пора закривати, тому що вже 2 роки в нас є епідемія на Україні. Все горить і на Закарпатті, і летальні випадки, і дотепер, і ще ми маємо море непривитих дітей. Ми бачимо смерті дітей від корі. І, тим не мені, це нас абсолютно не спонукає піти і дитину вакцинувати. Лікар додає, навіть будучи інфікованими, хворі не спішать звертатися за медичною допомогою, плутаючи симптоми кору з симптомами ГРВІ. Кір теж починається з температури, але температура перші дні не є така висока. Коли вже є висип, то ми вже і не сумніваємося, і не розділяємо ці хвороби. Але перші дні при корі, звісно, дуже багато тече з носа, дуже вижажний кашель, якась така сльозотеча і багато слизу. І болі за грудиною, і м'язевих болі, і таких аж дуже головних болей немає. Ці всі болі появляються вже з початком висипу. Ну, тобто перші 5 днів – це просто виражені просто соплі, кашель, сльози і температурка при корі. Лікар підкреслює, займатися самолікуванням ні в якому разі не можна, адже наслідки кору можуть бути летальними. Тож при перших симптомах недуги радить одразу звертатися за медичною допомогою та не забувати про щеплення.